Яблука у господарстві села Гринчук Кам'янець-Подільського району навіть у такий важкий для українців рік уже в березні розкупили. Навіть деяким постійним клієнтам довелося відмовляти. Збагачені залізом та вітамінами фрукти в українців користуються попитом. А сливи, які не так давно почали вирощувати, взагалі забрали прямо з саду. Звісно, господарстві мали б більші прибутки, якби притримали фрукти до літа, але зараз садівникам Гринчука не до того. Вони міркують, як зменшити собівартість продукції з огляду на подорожчання енергоносіїв. Ну, не знаю, як на дальший період, бо в зв'язку з тим, що ціна на електроенергію росте, то тут може вже і не оправдовуватися. Ну, поки вона оправдовує. Проблемний рік позначився і на кількості покупців з-за кордону, з ближнього зарубіжжя. А саме вони довго не торгувалися і купували великі партії фруктів. Та навіть за таких обставин навряд чи господарство залишиться в збитках. За роки господарювання гринчуці добре засвоїли просте економічне правило. Хочеш заощадити – спочатку вклади гроші. Інвестувати вирішили в новітні технології та сорти яблунь. Кращі новинки світових селекціонерів замінюють в садах своїх попередників, а площі під карликовими яблунями з надзвичайно смачними плодами збільшуються. Практично в нас все йде по новій схемі. Ми нічого не робимо по старих методах. Сад йде карликовий, він практично все, що на сьогоднішній день.